акції «Детрині Комед». Турбота про свою красу вже зараз. Мішаня, ну ти ж завжди розмовляв по-русски, давай там это. Боже, скільки в мене було жінок. Боже, це ж я нюхав кокаїн. Та ладно, до чого тут Булгаков? Бути патріотом України дуже класно, коли ти в безпеці чи за кордоном. Наскільки я знаю, що Потап зараз в теробороні. Мене цікавить саме зброя, наркотики і проституція. Ти розлучився з дружиною. Мене аж трусить. Міша, не лізь в політику, закрий пиздак. Росія – це просто був такий ринок Аліекспрес для музикантів. Який стереотип про євреїв тебе найбільше бісить? Зараз як покажу всім пісюна, дайте грошей, дайте грошей. Ти ж казав, що Бардаша гроші не цікавлять. Просто я сам по собі дуже крута людина. Я крутий мужик. До 24 лютого Міша Крупін – це аполітичний російськомовний артист, який нейтрально ставиться до Росії. І взагалі вся оця локальна війна Москви проти Києва була десь далеко, і ти не надавав їй великого значення. Скажи, будь ласка, чому ти зрозумів, що музикант не може бути поза політикою лише після 24 лютого? Адже Росія була агресором і окупантом і до цього. По-перше, з 2014 року в мене ставлення було, що Росія – це окупант наших територій. Але в мене було до росіян ставлення, ось є ватники, які підтримують Донбас і Крим наш. А є ліберальні опозиціонери, які зараз себе показали аж ніяк. І от ось до них в мене було нормальне ставлення. Тобто це помилка, що я був аполітичний. Я не був люмпеном, типу мені все там по. Ну, ти космополит такий, тобто, якби, гражданин міра, умовно кажучи, чи ні? Ні, ні. Після 2014 року я чітко розумів, що я з України, я український виконавець. І все одно я спілкувався з російськими виконавцями, були все одно якісь співпраці. Це було, звісно, не пропутінське. Це було чітко. Але після 24 лютого я зрозумів, що я помилявся стосовно всіх цих друзів моїх, до яких я приїжджав, до яких я добре ставився. Вони всі просто. Ну, ми маленькі люди, що ми можемо зробити? Або, Міша, не лізь в політику. Яка політика, якщо в нас в країні війна? До чого тут політика? Якщо ваша країна просто напала на Україну? Ну, тут вже не можна сказати, все не так однозначно. Тому не можна, тут, не можна, ніяк. І на прикладі Донбасу, і на прикладі Криму все одно не було неоднозначності такої. Тому що там в мене були хлопці, які воювали на Донбасі. І також поряд зі мною був Бардаш, в якого, наприклад, було все неоднозначно. І який же ж Залчевська, Луганська область? Ну, там вже це не важливо, звідки він. Тому що вони є і в Києві, в Харкові, у будь-якому місті вони є. Угу. Але це було, ну, наприклад, просто суперечки. І, ну, це були такі
гарячі суперечки. Тобто потім ти з ним сперечався? Ну, приводу. Звісно, тому що він полюбляв дуже СССР. Я йому кажу, слухай, ну, якщо ти полюбляєш СРСР, чому ти не робиш там в поліклініці собі там зуби, чому ти не робиш? Я просто, для мене СССР – це... Ну, це жах просто. Я пам'ятаю, як це для мене було, і для мене це був жах якийсь. Але також жах був і 90-ті, ну, воно ще було, СССР у нас, шлейф СРСР, він ще досі є. Так. Дивись, багато десятиліть, і до повномасштабного вторгнення, там, і до взагалі війни, наш якби український шоу-бізнес – це був такий, як мені здається, пантеон меншовартості у порівнянні з російським. Російські артисти завжди були, на них таке, знаєш, було таке благоговійне ставлення до них, вони завжди були дорожчі, їм платили багато грошей, от якщо з Росії хтось приїхав, то це класно, а наші там якісь не такі, ну може одиниці є класні і так далі. От дивись, ти згоден, що, наприклад, протистояння з Росією показало, що у нас є достатня кількість класних артистів, в тому числі ти, і що це благоговійне ставлення, дякую, це дуже приємно, до росіян, воно, ну, це реально комплекс меншовартості. Тут ти погоджуєшся з цим, взагалі, слухайте, от твоє ставлення? Коли я працював в Росії, я був типу якийсь гостарбайтер музичний. Ну, і ставлення до мене було таке ж саме. Тобто, я працював, отримав гроші, поїхав там додому. Я весь час повертався додому. Тобто, в мене не було такого, що ось отримаю російське громадянство і буду росіянином, ура! Ну, і це мріяв, про це мріяв Юра, ну, саме. Ну, але для мене, ну, для мене було, я дуже люблю Україну, я люблю свою країну. В мене є відчуття родини, тобто батьківщини. І такого немає в мене, там, де більше платять, там і твоя родина. Такого немає. А чому? А як ти вважаєш, чому от було таке ставлення до нашого українського шоу? Я вам зараз, ну, я вам зараз поясню стосовно ставлення. Вся весь російський шоу-бізнес все купляв в Україні. Повністю. Контент практично весь, всі пісні, всі весь продакшн, все це було українське. Топові українські артисти, вони були для Росії, це для них була така вибухівка. Зараз, наприклад, російський шоу-бізнес, він показав, що він на якомусь, як це називається, таке культурне дно. Тобто вони використовують брудні якісь, вони готові їсти лайно, щоб бути, ну, щоб бути на хайпі. Але в нас наша українська музика, українська культура, вона була справжньою музикою, справжніми піснями. І це були пісні рускомовні. І в нас дуже хороші тут робилися рускомовні пісні. І я кажу рускомовні, тому що російськомовні, вони можуть бути і чувашські, і які завгодно. Але в нас руська мова, я так кажу. Я не проти, але зараз такий час, що мову цю використовують проти нас, а ми маємо використовувати нашу українську мову проти них. Тобто, повертаючись до шоу-бізнесу, якщо я тебе правильно зрозумів, дивись, у нас завжди були класні сонграйтери, продюсери, ну, тобто всі люди, які задіяні в творчості, вони писали ці класні пісні,
Росіяни їх купували, тому що був демпінг, ну, мабуть, дешевше тут було і так далі. Дуже і, тут... А потім просто все це обірвалося і полилося не туди, а сюди. Тобто так ти це пояснюєш, що завжди культура наша була самодостатньою, але раніше вона була на експорт, а тепер всередині. Так, це був Росія, це просто був такий ринок AliExpress для музикантів. Слухай, дивись, ти трохи розказав, але я хотів би більш детально. Ти розповів про те, як до тебе ставилися, як до гастарбайтера, коли ти був в Росії. Але дивись, ну ти там порівняно довго жив. Чомусь тобі... Ну скільки довго? Ну скільки, в Пітері ти сказав 2 роки ти жив, чи я помиляюся? Ну, десь 2 роки жив в Пітері, десь рік. Рік десь в Москві. Ну, тобто, ну... А чому тобі там подобалось? Але, ну, в мене просто подобалось, тому що в мене були класні музиканти. І з якими ми одразу знайшли спільну музикальну, музичну, теоретичну мову. Тобто це більше такий зв'язок на персоналіях, на індивідуальностях, а не от... Це виключно музичний такий був в мене привід. І все. Угу. Були друзі, звісно, жінки, ну, все, що завгодно було. Але, по-перше, це музика. І для мене музика була, ну, це був там 2010 рік, про яку там політику я ще міг думати. Я пам'ятаю, коли була війна в Грузії, я пам'ятаю, коли там декілька моїх знайомих, вони, ну, я прийшов, і вони там щось, ось війна, ось криза. Я ще тоді написав пісню, мабуть, пам'ятаєте, «Мене кризис не касається». Була така, так. Так. Да. Ну, тобто, мені Ну, і коли була війна в Грузії, я, ну, вони такі, все, війна, грузини на нас напали. Я так, ну, я кажу, хлопці, ну, як це таке може бути, ось така Грузія може напасти там на Росію. І вони мені такі, ти чо, йопта, ти тут живеш? Ти чо нас тут, ти тут працюєш, живеш? Ну, типу, закрий пиздак. Ну, ось десь так це було. І, ну, і це було дуже агресивно. І, ну, і все. Все, що я пам'ятаю стосовно грузинської війни. Розумієте, я себе не вважаю якоюсь. От я вчора думав, мені 41, але моя якась усвідомленість українська мені прийшла ось, ну, коли почалась повномасштабне вторгнення. Чому? Чому я не писав пісню українською? Я почав писати пісні, першу пісню. У мене просто був такий комплекс. Я написав перший свій дроп я зробив десь у 21, коли мені було 21. Я написав пісню українською, надіслав такому авторитетному діячу, який писав також реп, але він писав українською, він казав, слухай, ну це якесь лайно, краще пиши, як ти пишеш. Mm-hmm. Тобто мовного питання взагалі не було. Але зараз я розумію, що просто потрібно було робити. А зараз для мене це таке відкриття, тому що я написав близько 600 пісень по-руськи. І, ну, що я можу ще нового написати? Нічого. Слухай, а що ти відчуваєш з цього приводу? Це от так ти сидиш і думаєш такі, блін, ну от, на жаль, так склалося. Шкодуєш ти, чи тобі там соромно? От, я просто думаю, дуже багато людей, які там, наприклад, яким по 25 років, які мене молодше, але в них вже є усвідомленість.
А до мене прийшла ця усвідомленість ось з першими ракетами. Чому? Ну ось я от такий. Тобто ти поки що сам от так прям фактурно собі на це питання відповіді не дав. От так сталося, але чому? Ні, я розумію чому. Я розумію чому, тому що руську мову, яка в нас в Харкові, в Одесі, там в Дніпрі, її використовують проти українців. І таке не, ну, це неможливо. Це не, ну, це потрібно зміняти, змінити все, змінити все в наших головах, щоб люди самі розуміли, що не було освободітелів для наших дітей, онуків, щоб ми зараз все вирішили, а не Мішаня, ну ти ж всегда розговорював по-русски, давай там. Ні. Наша зараз мова – це наша зброя. І з перших днів війни я зрозумів для себе, що жодна кацапня не буде розуміти, про що я співаю після того, що вони зробили з нашою країною. Ти говорив про те, що ти ліберальна людина. Я теж людина ліберальних поглядів. Я тобі просто поясню свою позицію з приводу взагалі українізації. Я виступаю за лагідну українізацію. Поясню, що я маю на увазі. Не заборонами, а продукуванням якісного українського продукту, для того, щоб люди, які там, приміром, розмовляють російською, подивилися і сказали: «О, блін, так в Україні класне кіно роблять. О, блін, так в Україні класні пісні українською пишуть». Знаєш, от я якби там Зараз створюємо цей культурний такий простір. Створюємо, намагаємось це створити, і це для наших дітей. Головне – це діти та діти наших дітей, щоб більше такого, як зараз, щоб більше такого не було. Мова має бути одна, тому що поки є в нас руськомовне це… Свідомість? Так, нас будуть намагати освободити. І от в продовження, я от закінчу, це була там перша частина мого там не питання, а позиції, а питання полягало в наступному. Так, ти перейшов на українську мову в публічному просторі, ти почав співати пісні українською і писати. І більше того, от я нещодавно дізнався, що ти навіть свої російськомовні пісні, які ти виконував раніше, ти їх переклав. І у мене, от дивись, у мене тут з цього приводу до тебе дуже цікаве питання. От Маша Єфросініна і Оля Полякова сказали, що вони не можуть українською мовою вести свою програму, тому що у них зникає там хімія, фонтанування і так далі. Чи не зникне з твоїх пісень оця хімія, фонтанування, якщо ти їх перекладеш? Як ти взагалі ставишся до цього скандалу з Єфросініною і Поляковою? Я не слідкую, розумієте, ну… Але ти розумієш, про що я кажу? Ну, тобто, люди, умовно, що позиція, бізнесу, позиція. З них, ну, що з них брати? Вони можуть пи***ти от будь-що, і потім починається. Ну, я розумію, що… я теж думав, блін, ну як перекласти там цей красний бархат? Його ж неможливо перекласти. Але немає нічого неможливого, по-перше. По-друге, якщо ти не можеш перекласти, пиши нові пісні. І все. Тому що я розумію, що в мене, наприклад, є руськомовні пісні, які я не можу, тому що там реп, і це неможливо перекласти. Просто неможливо. І це не потрібно. Нехай воно буде. Але є такі пісні, які потрібно перекласти, щоб вони були такими, ну, насправді українськими. І це того вартить. Міша, будь-який художник, творець, він по своїй суті волелюбний. Я знаю, що ти теж волелюбний. Як ти ставишся до того, коли держава бере на себе регуляторну функцію по відношенню до музики? Коли, наприклад, є квоти, коли є заборона російськомовних пісень в публічному просторі, ну і так далі. От подібні кроки. Як ти до них ставишся?
Ну, заборона російськомовних, руськомовних пісень – це, як казати, зараз це вчасно. Саме зараз вчасно. Але, мабуть, коли після перемоги, коли пройде час, і коли, мабуть, ставлення зміниться, просто люди мають самі це робити. Тобто не можна когось примусити писати пісні українською мовою або розмовляти українською мовою. Не можна примусити. Але це має бути усвідомленість. Ось я, наприклад, в Харкові, ну, скільки я прожив, ну, практично все життя в Харкові, і в мене там українська мова була в школі один раз на тиждень, і це після 4 класу. Там. Угу. Ну, тобто, не було взагалі. Тому і це зброя проти нас. Ну, тобто, не форсувати, не змушувати, а просто... Якби має бути усвідомлення, що заборона має бути. Я категорично проти руськомовних, російськомовних. Зараз це доречно. Пісень зараз. Так. Але примушувати музикантів та співайте на якій мові ви хочете. От просто вас це просто дурний тон. І все. Ну. Так. Мавітон, певна вимога часу. Слухай, як ти ставишся до хейту нинішнього на адресу Монатіка та Потапа? Вона звучить наступним чином. Мовляв, вони відсиділися за кордоном, коли була небезпека, зараз повернулися і вдають з себе патріотів. І головний хейт з боку суспільства полягає в тому, що, типу, чуваки, ну, ми розуміємо, що бути патріотом України дуже класно, коли ти в безпеці чи за кордоном, але це не бути патріотом України. Як ти взагалі ставишся до цієї ситуації? Слухайте, ну, наскільки я знаю, що Потап зараз в теробороні. Де, в Тернополі? Ну, по-перше, я знаю 100%, що, наприклад, у Потапа були проблеми зі здоров'ям. Тобто, ну, це правда, в нього лицевий нерв, це дуже серйозне захворювання. А стосовно Монатіка, ну, я не знаю, ну, я нікого не засуджую. Хтось поїхав, хтось не поїхав. Це таке. Ну як не засуджували? Так. Іноді просто, розумієте, я займаюся волонтерством. Я там збираю гроші, постійно там людей, там, дайте грошей, там, пишу, там, ну, дайте грошей. І їду, купляю там автівку, сам їду, потім сам її відвожу. І це я так довго роблю, потім думаю, чому я це роблю, чому саме я, чому там ніхто, ну, інше не роблять, але роблять. Дуже багато хто робить. І буває, що просто це така злість, але все одно, ну, ні до кого, ну, що Монатік, що Потап, ну... У нас дуже багато волонтерів, і я думаю, що, наприклад, Монатік дуже багато донатить. Якщо він там працює, то він допомагає. Всі допомагають. Ну, це питання... В будь-якому випадку. Да, бачиш, це питання більше про, якби, ставлення суспільства до таких вчинків, тому що ти ж розумієш, наскільки зараз загострена оця реакція. Загострена, так. Да, і тому, ну, тому це питання більше було б про це, але... Ти на нього відповів. Давай про гурт «Корупція». В своїх інтерв'ю ти казав, що корупцію дуже любила запрошувати на корпоративи блатна публіка. Це правда? Так, яка... Ну, вибачте. Ні. Корупцію полюбляли всі. Це архітектори, це працівники силових структур, працівники таких структур, таких.
Тобто вона була, це корпоративна така гоп-ца-ца. Ну, ось і все. Тому сказати, що... Тільки прокурорші і міліціонери-мільйонери? Ні, ні. З цього випливає моє наступне питання. Інтелігенція також полюбляла дуже ці пісні і нас запрошувала. І насправді цей чорний чемоданчик досі люди полюбляють. І, а навіть, от знаєте що, був я у Луцьку. От дивно як. Це ще стосується цих плейлістів українців, що в нас досі слухають там руську, російську музику. Підходить до мене хлопець, який, ну, повністю україномовний, він, ну, і підходить, каже: "Слухай, ти зараз з Гуфом спілкуєшся?" Я кажу: "Та ні, не спілкуюся, як я можу з ним спілкуватись?" Він каже: "Блін, слухай, ну це Яна дуже класна пісня, так подобається". Я такий, ну, думаю, ага, добре. Потім ще військовий до мене підходить. Такий: "Слухай, дуже полюбляю твою пісню з Гуфом". Ну, тобто людям, ну, це я, мабуть, так гостро сприймаю. Але багато людей, яким все одно, ну, що стосовно музики. Угу. Тобто вони не бачать якусь, ну, не бачать у цьому війну. І це дивує, але все одно це питання часу. Все одно в нас буде своя культура, своя музика, свій Лев Толстой, свій Булгаков, в нас свій балет є. Своя художня школа в нас, тому і вона піде у Захід, вона буде там, вона буде в Європі, вона буде де завгодно, але не в Азії, не в ту сторону. Дивись, у мене після твого спічу, знаєш, два питання виникло. Перше, ти сказав про пісню з Гуфом, Яна. Мені скинули нещодавно трек Моргенштерна. В якому ти знаєш, да? Там я на таких та шинах, на дорогих машинах. Нуль днів, коли русня нічого не спи***ла. Ну, просто. Ну, тобто це спи***ло в тебе? Так. І вони чекають якусь відповідь. Ну, відповідь буде в моєму стилі. І друге. Виходячи знову-таки з твого спічу, ти почав говорити, що ми будемо там, у нас класна культура, яку ми в майбутньому будемо експортувати на Захід. Ти сказав, там у нас буде свій Лев Толстой, Булгаков і так далі. В одному з твоїх інтерв'ю ти казав, що тобі подобається Єсенін, Пушкін, Акунін. Ти... От, дай я закінчу. Ні-ні-ні, дай я закінчу, дивись. Ти казав, Акунін що тобі... досі подобається. Да, ти казав, що тобі подобається, ти якби виріс, ну, ти виріс в цій атмосфері. Це очевидно, що ми там всі вивчали російськомовних. Так, мені подобався Єсенін, дуже подобався. Мені подобаються вірші Пушкіна. І, ну, я вважаю, що якщо там, наприклад, прибрати оцю імперськість, то там дуже все фундаментально. Але питання не про це. Це я розумію. Питання не про це. Як ти ставишся до таких ініціатив, як, наприклад, знесення пам'ятника Булгакову, можливе закриття музею Булгакова? Слухайте, ну, як ставлюсь? Насправді добре. Ну, чому? Ось, якщо от раніше мені б хтось сказав би, Міша, от як ти ставишся? Я сказав, та ну, до чого тут Булгаков? Але коли його цитати, я читаю, думаю, та пішов він нахуй. З Білої гвардії. Зі своїм собачим серцем. Ну, як таке, ну, але, мабуть, пройде, я кажу, пройде час. І що стосовно України, це буде заборонено, ці імперські висловлювання, а і залишаться просто художні твори.
окей, ну як зарубіжна література. Але за такі висловлювання, розумієте, це все привело до цього, до сьогоднішніх дней. І все це причина і як слідство. Наслідок, так. Наслідок. Я зрозумів, окей, трошки назад повертаючись до корупції. На мою думку, корупція – це ну, якби, от, та сама блатна естетика. Ну, це так. Я так думаю, виправ, якщо ти, наприклад, добре, думаєш інакше. Дивись, взагалі блатна естетика – це наслідок, як мені здається, Радянського Союзу. Оце було і в Радянському Союзі, і воно притаманне лише країнам пострадянського простору. І це, власне, те, від чого ми зараз намагаємося позбавитися. Ти не відчуваєш цього якогось дисонансу? Чи ти просто до цього ставишся? Ну, як вам казати? Ну, як ви знаєте, я був репером. І, ну, що казати? Блатна тематика, не блатна тематика. Коли ти репер, ти маєш бути крутим. І ти мужик. Ти маєш бути крутим. Про що ти співаєш? Про якісь круті речі. І тому цей блатний шансон, він дуже з репом такий. Ну, в нього є спільні риси. По естетиці десь там. Спільні риси є. Тому так, я вважаю, наприклад, там, те, що грало там на радіо шансоні в нас, це таке радянське ватне гівно. І, але те, що я робив у корупції, це була просто мужицька така. Там були риси алегорії, тому що дуже корупція вона була не тільки це красний бархат. Бо там були інші пісні. І, наприклад, там, ну, дуже там журавлі, там все-все-все. Це просто було якась позиція у пресі, коли мене там обізвали неошансоном, коли мені кажуть там неошансон, мене аж трусять, тому що, ну... Ну, сам ти називаєш це кабаре, театром. Тобто, от щось, ну, це щось може цього... бути все, що завгодно, але не... той шансон, який там, як там вони, хоп, мусорок, ні ще, мені срок. Ну, тобто там, це Михайлов, чи що там було? Так, це алегорія. То, те, що було, наприклад, у «Червоному оксамиті», це просто ситуація в харківському кафе, там, де зібрались всі. А тобі комфортно, ну тобі взагалі комфортно в такому образі? В образі соліста корупції з її естетикою. Давай так, просто з естетикою. Блатна, шансон, кабаре, просто з її естетикою. Розумієш, просто я сам по собі дуже крута людина. Я крутий мужик. Так. І мені комфортно в будь-якій, ну, будь-якому суспільстві. Тобто, в будь-якому це, образі і амплуа. Ну, в мене немає амплуа. Я такий, який є. Я можу з кимось спілкуватись на інтелектуальні теми, а з кимось можу спілкуватись про то, скільки разів мене приймали менти. Ну. Міша, скільки зараз коштує твій корпоратив? Не знаю. Це я не займаюся такими питаннями, це вже до Юлі. Ну, якщо ти хочеш замовити, домовляйся з нею. Ну, ти ж в курсі про те, скільки він коштує. Ну, я не знаю, 15-20 мільйонів. Що зараз, розумієш, ну, зараз війна. Які корпоративи, ну, це... Ні, я знаєш, чому насправді питаю? Мені цікаво оця виделка цін, тому що, знову ж таки, в одному з твоїх інтерв'ю ти казав, що як Міша Крупін, у тебе там одна сума, ти казав там 3,5, по-моєму, а як корупція, це там були в рази більші гонорари. І, ну, мені от цікаво ця різниця.
От реально цікаво, зараз, якщо Міша Крупін... Зараз одна ціна просто, вона є, і все. І, але там репертуари всі, які завгодно, тому що ну, замовники можуть бути в нас різні. Угу. Але, чесно кажучи, я щось не пам'ятаю під час війни, щоб в нас були якісь корпоративи. Головне те, що корупції не існує, тому що... Але давай поправимо, гурту корупції в Україні не існує, а не корупція. Гурту корупція не існує. І, знаєш, мабуть, пройде час якийсь, і ми як для прикола якогось, ми зробимо, коли... Корупції не буде взагалі в Україні, тоді можна буде зробити. А так, корупція, ну вона, це насправді це неправильно все. Назвати гурт такий і це якось так романтизувати, це неправильно. Це розлагає наше суспільство і робить нормальним корупцію. Корупція, силовичок, прокурорша. Це невірно. Це, ну, цього немає більше бути. Якби ти був політиком, що б ти змінив в Україні? Я не був би політиком. Чому? Бо мене били би, або кидали там в мусорку, або, ну, я така людина, просто в мене були, я думаю, що проблеми з співробітниками, тому що ну, мені не подобається політика. Я музикант. Я хочу робити класну музику, українську музику, сучасну музику, допомагати музикантам, когось відкривати. Мабуть, я буду продюсером, але політиком, ну, поки що зараз, ну, я не бачу себе як політик. Добре, безвідносно до політики, що б тобі хотілося взагалі змінити в українському суспільстві, якщо щось би хотілося? Нічого. Зараз все робиться так, як мені подобається. Тобто люди починають любити Україну, цінити армію, цінити медицину, учителів, викладачів. Люди допомагають один одному. І цей процес не зупиниться. Цей процес буде після перемоги. Він ось так буде, як куль. Сніжний. Чи вважаєш ти, що треба легалізувати порнографію, проституцію, легкі наркотики і зброю? Так, звісно. От поясни, ти відповіш, так, поясни, чому. І ще одностатєві шлюби. Можеш пояснити, чому? Так, тому що це приклад демократії, це як ну, це типу маркер демократичних суспільств. Маркер цивілізації, цивілізованого суспільства. Це повністю от, стосовно одностатєвих браків і взагалі ЛГБТ-суспільство, коли повністю суспільство взаємодіє один з одним. І повністю. Не так, наприклад, що людина десь працює і приховує свою гендерну приналежність. Цього не, ну, не може бути. Але в нас суспільство досі гомофобне. Досі гомофобне. Це правда, але дивись, про це ти багато розповідав в своїх інтерв'ю, саме про ЛГБТ-спільноту. Скажи мені, будь ласка, мене цікавить саме зброя, наркотики і проституція. Не те, щоб мене це особисто цікавить. Мене цікавить твоя думка, чому ти вважаєш, що це тому, треба легалізувати. По-перше, окрім, дивись, ну, вільні давай. Люди мають зброю. Так. Людина має себе захищати.
Це стосовно зброї. Кожна людина має своє право, має рацію себе захищати будь-яким засобом. Потім легалізація проституції. Це, по-перше, це для самих жінок, які цим займаються, або чоловіків, тому що їх це перекриває якісь корупційні схеми, в них більше прав, як у людини. І це показує ставлення до них, тому що вони не просто вони працюють, вони своїм тілом, і їх всі мають поважати за це. І це дуже важливо. Це по-перше, по-друге, це ще профсоюзи, профспілки. Це, там дуже багато плюсів. Це дуже багато грошей в бюджет. І те ж саме... Прикриття тіньових корупційних схем, які працюють. Так. І те ж саме із наркотиками. Я не пропагандую наркотики. Це, я розумію, що це вбиває людей. Але якщо в нас зараз солі спайси, і все це в телеграм-каналах, і це практично легально, ці закладки, то ця історія працює саме так, як і у наших ворогів. Але якщо б, наприклад, марихуана була декриміналізована, то це також зброя, це також, наприклад, молодь у Луганську, Донецьку, у Криму, які розуміють, що тут йдуть справжні зміни, що вони можуть покурити просто травку і їх ніхто не запакує, не відвезе в райдел, ніхто з них там не стягне грошей. Це дуже важливо. Свобода має бути свободною. Я тебе зрозумів. Маркер свободи. Твоя цитата теж з інтерв'ю. У нас були прекрасні оргії, у нас ніколи не було грошей, у нас було багато кокаїну, у нас було багато марихуани, багато жінок. Ти в кожному своєму інтерв'ю, я помітив, із задоволенням про це розказуєш. Про жінок і про наркотики. Чому ти на цьому так акцентуєшся і чому тобі так по-перше, приємно про це? Це не кожне інтерв'ю. Це було з інтерв'ю Влащенко. Я чітко знаю, кому що, про що я розказував. Задоволенням про наркотики я не буду розповідати, тому що, це якось так. Знаєте, як то для червоного слівця додати до інтерв'ю якусь там перчинку. Було багато жінок в мене, що? А ти просто смакуєш це завжди. От реально, я помітив в багатьох інтерв'ю, ти прям смакуєш ці дві теми. І мені просто цікаво було... Давай так, щоб я не смакував. Боже, скільки в мене було жінок. Боже, це ж я нюхав кокаїн. Боже, ой, три дівчини одразу. Боже, як це погано. Люди, будь ласка, не робіть такого. Ніколи не робить. Міша, ти іронізуєш, але я не про це. Дивись, я розумію, про що ти кажеш. Звісно, з таким обличчям розповідати про жінок і розваги, це було б дуже дивно. Якби чоловік сидів і розповідав так, як ти. Але перформанс класний. Я не розумію про це. А в мене просто питання про інше. Дивись, чому ти смакуєш? В мене питання про інше. В мене питання про те, щоб зрозуміти взагалі, знаєш, твою особистість.
От знаєш... Я тобі зараз розповім. Давай. Тому що я з дитинства мріяв бути рок-зіркою. І для мене, наприклад, для мене от перша персона, мій кумир, це був Фредді Меркурі. І для мене цей рок-н-рол, знаєш, це було як, ну, це такий попит в мене був. Так, воно було, і я від цього не можу ніяк відмовитись. Ми жили як оці рок-зірки, ну, такі пострадянські насправді. Це вже відповідь. Я насправді, от це мене цікаво. Да, тобто... Це такий образ, до якого ти прагнув. Там секс, дракс, ну не рок-н-рол, а в тому випадку хіп-хоп-мюзик, да? Спочатку. Тобто, і це такий образ, і ти ще розповідав певний комплекс Дон Жуана, по-моєму, Анатолій, що ти казав, що от... Ну, було багато жінок, тому що починаєш з однією, ти витрачаєш час, там, з нею ходиш там, в кафе, кіно, там туди-сюди, потім ти з нею, ти кажеш, ну, пішли до мене, там, залишишся. І після першої ночі вже такі... Так, що ж тобі робити? Ну, ось я про цей комплекс кажу, що я не міг, і мені дуже соромно було перед жінками, що я витрачав їх час, що вони в мене закохувались, а я потім після сексу такий, зараз не можу розмовляти, подзвоню тобі завтра. Трошки повертаючись назад до попереднього питання, як ти вважаєш, чи є якісь основні, ключові, базові причини, чому люди починають вживати наркотики? Я думаю, що у кожної людини є свої причини на це. Я був слабою людиною. Насправді зараз я намагаюсь там кинути палити, тобто я курив дуже багато сигарет, потім я кинув сигарети, потім в мене почались електронні сигарети. Я весь час, з якогось моменту я почав з цим боротись, тому що не можна віддаватись повністю своїм бажанням. Тому я можу сказати, що я слабка людина. І наркотики саме це для слабких людей, які... Ну, це не для них. Є люди, які там не зловживають, наприклад. Там, ну, я не зловживав. Тобто в мене не було такого, що от з головою. Але я міг там це зробити. Все одно, творчі люди, вони більше залежать від чогось, можуть залежати від чогось. Наркоманія – це коли ти не відмовляєш себе в своїх бажаннях. Тобто, захотілося, я роблю. Таке ж саме з алкоголем, наприклад. Тобто люди бухають, вже все, а він прокинається зранку і все одно він п'є. Такий, як ти п'єш? Скільки в тебе є здоров'я, щоб зранку пити? Ну, таке ж саме. А тобі вдалося остаточно кинути? Остаточно кинути вживати наркотики? Слухай, ну я я курю марихуану. Тобто я... Ну, я не зловживаю, але все одно марихуану, наприклад, я покурюю. Я більше, мабуть, питав про тяжеляк. Ні, такого взагалі немає. Взагалі. Так, ну, як вдалося? Ну, в мене не було залежності. Я ж казав, я з головою не... Ну, залежності в мене не було. Просто там... Десь якась тусовочка, там щось. Ну, це було, зараз мені 41. Я десь, мабуть, 10 років не вживав нічого, окрім травки. І щоб вже закінчити цю тему,
теж в багатьох своїх інтерв'ю, окрім теми сексу і наркотиків, ти дуже часто згадуєш одну і ту ж жінку, Дашу Астафєву. Скажи, будь ласка, як вона на тебе вплинула? Та чому? Це ви згадуєте. Ну, слухай, ну я передивився, коли готувався твоїх інтерв'ю, можливо, там ну, 5 чи 8, Даша, і майже в половині... Це така найяскравіша жінка в моєму житті. І вона відома людина, і вона моя подруга, ми з нею спілкуємось, я дуже полюбляю, дуже люблю її маму, тато її, тобто... Ми так, а як вона на тебе вплинула, якщо вплинула? Щось змінила в тобі? Ну, тобто, залишила якийсь слід. Можеш описати його? Кожна жінка в мене залишає якийсь слід. В мене тут слід є від неї. Ти багато років співпрацював з Юрою Бардашем, якого ми вже сьогодні згадували не раз. Ти вважаєш його... талановитим продюсером, але, наскільки я розумію, зараз поганою людиною. Це правда чи ні? Погана людина, ну це якось так. Слухай, як це було? З Юрою ми працювали, по-справжньому працювали, це з 18-го або з 19-го року. А до цього Юра... мені зняв один кліп «Неділіме». Тобто, сказати, що багато ми працювали, я б не казав би. Тобто, були люди, з якими я більше працював. Там, з тим ж там, Тітаміром, я з ним більше працював. Юра дійсно талановита людина, але він... зрадник. А як ти вважаєш, чому от ти сам собі якось пояснюєш, ну чому так сталося? От чому він так вважає? Да коротше, чому він... Я не хочу про це просто говорити. Тому що він просто валінок. Ну як тобі казати? Тому що в нього немає ніякої освіти. Ось тобі і пояснення чому. Людина без освіти. Ага, тобто ти це трактуєш як там якесь певне люмпенство і тому, от, наприклад, нерозуміння якихось певних речей. Так. Ну, тобто це по-перше, по-друге, ну і по-третє, я думаю, зараз, мабуть, йому запропонували там гроші, але я так розумію, що це гроші, просто йдуть йому, коли там, от йому дали якусь там суму, і він зробив там в Інстаграмі там якусь хуйню свою там про Росію велику. Ну, я ну... А ну зачекай, тут я у тебе перепитаю. Ти думаєш, що це заради грошей? І заради грошей, і просто тому, що ну, не дуже він... Ти ж казав, що Бардаша гроші не цікавлять. Не цікавлять. Але цікавлять. Коли ти про творчість теж з одного. Коли з я кажу про творчість, його не цікавить, але взагалі гроші всіх цікавлять, тому що це, ну, йому ж потрібно жити, йому потрібно. Всіх цікавлять гроші. Але на якомусь рівні не цікавлять. Але все одно цікавлять. Скажи, будь ласка, тобі зараз 41 рік, ну ти достатньо доросла, зріла людина і вже можеш не дуже розумно адекватно рефлексувати і аналізувати там те, що було там в твоєму юнацтві, дитинстві і так далі. Ти ріс без батька. От зараз в 41. Ти можеш якось проаналізувати, прорефлексувати ця вся історія на тебе якимось чином вплинула? Якщо вплинула, то як? На які там сфери твого життя, на якісь стосунки, ще на щось? Ну, насправді, просто все робила мама. І мама мені надала якісь поняття,
мама була дуже крута. Вона ненавиділа СРСР. І в дитинстві, коли я був у школі, я такий: мама, я хочу там бути піонером. Мама така: піонер – це стадо баранів. Ну, тобто мама була категорично проти СРСР. Ось все життя, скільки я пам'ятаю, це по-перше. По-друге, мама навчила не заздрити ніколи людям, допомагати, захищати слабших. Ну, якось так. Якісь такі правильні поняття. Ну, не заздрити, тому що в нас не було, ну, не було багато грошей у сім'ї. Тому, ну, нам не вистачало, тому, а мати все одно мене так навчила, щоб я ніколи не, ну, не заздрив нікому. І тому я досі нікому не заздрив. І все зробила мати. Мати зробила, вона зробила з мене музиканта. Тобто ось відсутність батька компенсувала все мама. Давай по-іншому спитаю. У тебе є син, який зараз служить в ЦАХАЛ, так. Армія оборони Ізраїлю. Розкажи, по-перше, взагалі про свого сина, тому що про нього не так багато інформації. А по-друге, що ти йому, як батько, як людина, яка росла без батька, даєш і компенсовуєш в ньому? Слухай, ну, це такий складне питання. От ми з ним спілкувалися вчора. І, слухай, зараз йому 21, буде 22. І дуже часто він так сприймає мене, ну, типу, що ти там мені розказуєш. Але все одно в нас дуже близькі стосунки, і все ж таки для нього я якийсь такий авторитет. Ну, тобто він на мене дивиться і робить якісь такі кроки. Він також співає, наприклад, він пише пісні, і він порівнює, ну, як він у своєму році, який він у своєму році, і який я був у своєму році. Ну, тобто ти... в його році в мене вже він був. Скажи, будь ласка, який стереотип про євреїв тебе найбільше бісить? Мені здається, що я, ну, що, казати, що я стереотипні. Ну, слухай, це дуже таке питання зараз складне, тому що в нас зараз у суспільстві немає антисемітизму такого, як було, такого, як такі кухани, я це називаю, махровий синдром, да. Кухани. Це коли там, ну, типу, ось оце євреї. Ну, але ну, ми все одно багато шуткуємо з приводу, що там євреї щось там комусь хочуть щось впарити, щось продати або щось ще. Або, до речі, продаю гітару. Почому? Да. І, ну, і все таке, там, можу тобі позичити гроші. Ну, ми, буває так, але я намагаюсь ці стереотипи якось так, ну, дуже... Ну, ти нормально з іронією до цього ставишся. Так, так. Ну, тому що, ну, знаєш, є такі стереотипи, що, типу, ось такі, ось я ось такий, зараз там щось зароблю, або там переобувся, там, або ще щось там, знаєш. Зараз я українець єврейського походження, юдей по вірі, все, але я все одно, я українець.
Міша, давай поговоримо про твій твіттер. Це така, знаєш, взагалі окрема тема, тому що мені здається, що ну, ти справляєш враження, ну там попри мати і так далі, все одно такої інтелігентної, розумної людини. Так, я сьогодні написав, зараз як покажу всім пісюна. Такий інтелігентний людина. Дивись, я про це і хочу спитати. Інстаграм, інтерв'ю, публічна поява. Там класно говориш, інтелігентно там ведеш бесіду, виглядаєш і так далі. Мені здається, що от в Твіттері тебе наче на свободу випустили. І ти от прям там, знаєш, ти там справжній Міша Крупін. Це правда чи це все-таки там альтер-его? Ці всі пісюни, кунілінгуси, члени. Ну це ж, от, знаєш, це твій Твіттер. Два напрямки. Один напрямок русня кончена, а другий напрямок пісюни. Буває таке, що в мене просто настрій такий, як у міського божевільного. Так, і тому я там починаю, от там зараз пісюна, там, або шукаю дівчину, щоб сіла мені на обличчя, ну щось таке. Ну, розумієш, це гумор. І гумор, він є, він гумор такий... Статєвий гумор, я це називаю. І, ну, це просто прикол якийсь. Але буває таке, що я в Твіттері конкретно пишу свої серйозні думки. Я не можу бути однаково весь час серйозним або однаково весь час клоуном. Я не можу бути. Бо в настрої в мене різні. Тому ось такий, як є. Ми дуже різко зараз перестрибнемо на іншу тему, але я хотів би про це в тебе запитати. Ти розлучився з дружиною під час війни. Розкажи про це. Що розказати? Ну, взяли, просто домовились, що все, типу, розходимось. Все. Ну, тобто це дуже сумно. Знаєш, коли багато жінок дізналось про те, що я розійшовся, знаєш, це дуже сумно. Міша, я шуткую. Насправді сумно. І так. Так, розійшовся, і все одно я хочу собі, щоб в мене була дружина, щоб в мене ще були діти, тобто відносини. А ти можеш сказати, чому розлучилися? Тому що я не, як то кажуть, не уділяв внимання. Не приділяв увагу. Така дуже абстрактна причина. Слухай, там дуже багато в нас, ми просто дуже різні люди. Насправді дуже різні люди. В неї інтереси такі, в мене інші. В мене пріоритети одні, в неї інші. Тобто, ми дуже різні люди. Коли ми познайомились, це було прикольно, тому що всі жінки, які в мене були, вони такі: «А, Міша!» І ось так от воно було. А коли ми познайомились, вона така: «Хто ти взагалі такий?» І це мені дуже сподобалось. Але потім це стало незручно. Міша, і останнє. Що керує світом? Ну як, що? Масони? А якщо серйозно? Світом керує, бачиш, є сонце, наприклад. І нашим світом є сонце, є космічні події. Тіла. Світом керує що? Я не скажу, що світом керує любов, тому що зараз немає любові. Світом керує... Нічого не керує світом. А
А як же любов до мистецтва, до музики? Ну, це є, звісно, любов до мистецтва. Але що стосовно цього всього світа, то це хаос. Тобто світом керує хаос? Так, і мабуть, пройде час якийсь, коли з цього хаосу щось вийде таке, ну, тобто буде збалансований такий гарний, наша земля буде збалансована і без диктатур, головне. А ти віриш взагалі мене, в таку утопію? Щоб не було диктатур? Ні, ну що все буде от так райдужно, як ти розповідаєш. Райдужно не буде, я не хочу просто, щоб в світі були диктатури. Все, що зараз світу заважає, це диктатура. Дякую тобі, Міш.